Привіт, друзі! Зміни у візових центрах, які вступають в силу вже починаючи від 15 березня. І кого ж торкнуться ці зміни, зараз я вам розповім. Як повідомляється на сайті візових центрів VFC Global, що від 15 березня для осіб, які планують здійснювати вже починаючи від 15 березня відправку документів на польську робочу візу через нову пошту, будуть зміни. Тому, друзі, якщо ваші знайомі або ж ви плануєте подаватися у форматі поштового відправлення документів на польську робочу візу, обов'язково додивіться це відео до кінця і також в майбутньому поділіться з друзями, щоб вони також про це дізналися. Раніше, перед 15 березня, ви могли проплатити візовий збір і відправити ваші документи відразу ж за допомогою нової пошти. І від 15 березня уже не можна буде так зробити, а саме, вам потрібно буде проплатити спочатку візовий збір, далі дочекатися, коли до вас зателефонують із візового центра і призначать дату відправлення ваших документів, і після цього ви вже зможете відправити документи на польську робочу візу. Також, наприклад, якщо хтось цього не знатиме і ви відправите все-таки документи, то просто їх розгляд буде після отримання уже у посередницьких візових центрах ваших документів продовжено або ж видовжено до 45 днів. Для всіх тих друзів, хто проплатив уже візовий збір до 15 березня і відправив свої документи, можете не переживати. Ваші документи будуть одразу ж розглянуті, як вони потраплять до візових центрів, а пізніше до польських консульств. Також хотів би нагадати, що не з усіх поштових відділень нової пошти ви можете відправляти ваші документи. Список на такі відділення, з яких ви можете відправити ваші документи, я також залишу в описі під цим відео, і ви зможете перейти, переглянути весь список. Для всіх інших, хто не збирається подавати документи у форматі поштового відправлення за допомогою нової пошти, все залишається без змін. Ви проплачуєте візовий збір, далі вам телефонують із візового центру, призначають дату, ви домовляєтеся, ну і вже приїжджаєте подавати свої документи безпосередньо у візовому центрі. Тому, друзі, якщо вам сподобалася дана інформація, ви можете підтримати це відео лайком. Також не забувайте писати свої історії, наприклад, відносно того, як ви подавали документи до наших українських візових центрів і як у вас там все відбувалося. За що ми будемо дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.